За прогнозами синоптиків, у січні в Україні сніжитиме, але опади будуть помірними. У другий і третій тиждень першого місяця нового року буде незначне потепління. Типова зимова погода встановиться в Україні тільки в кінці січня, коли очікуються сильні снігопади. Найсильніших морозів варто очікувати з 22 січня. А от на Хмельниччині зниження температури до мінус 12 градусів слід очікувати вже з 6 січня. Перший тиждень місяця сніжитиме, та потім знову прийде потепління.